Зйомки відеокліпів учасників п'ятого сезону першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» продовжуються. Так творча група телеканалу «Твій+» записала черговий відеокліп для 11-річної Валерії Мішиної, вихованки вокальної студії «Унісон». Дівчинка розповідає, хоча співає не так давно, проте вже встигла багато чому навчитися та долучитися до фестивалів не лише всеукраїнських, а й міжнародних. А тому без жодних вагань вирішила взяти участь і у фестивалі «Таврійська зірка». Это же не песня, это рок-н-ролл. Здесь и три аккорда взяты у бито. Я занимаюсь вокалом не так давно, но мне это очень нравится. Мне нравятся разные прикольные упражнения. Для участия в этом фестивале я выбрала песню «Ручеёк», потому что она мне очень сильно нравится, хотя ее исполняли очень много лет назад. Но она сама по себе прикольная и нравится очень сильно моей маме. Для меня участие в этом фестивале значит показать и раскрыть свои способности и узнать что-то новое. Окрім співочого таланту, у Валерії є й інший. Адже з 4 років вона займається спортивно-бальними танцями, тож обов'язково покаже і здібності у хореографії. Запис відеокліпів для учасників фестивалю «Таврійська зірка» – це лише початок. Адже на дітей чекають гастролі берегом Чорного моря, зустрічі з відомими артистами, композиторами, діячами мистецтв, а ще великий гала-концерт, на якому всі дізнаються нові імена зірок Таврійського краю. Ну а поки всі охочі мають змогу надсилати заявки на участь у фестивалі на електронну адресу телеканалу «Твій+».